вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Музична скринька». І з вами в студії Катерина Філіпчук. Якось на краю міста скульптор побачив непримітну брилу каменю, з усіх сторін порослу мохом. Люди давно не звертали на неї уваги, лише птахи час від часу прилітали, аби перепочити. Майстер уважно роздивився важку сіру каменюку і вирішив зробити з нею прекрасну скульптуру. День за днем майстер наполегливо працював, і камінь в його руках немов оживав, світлішав, місцями навіть виблискував на сонці і врешті-решт перетворився на справжній витвір мистецтва. Люди довкола не могли повірити своїм очам. Куди подівся той старезний камінь? Звідки взялася ця прекрасна скульптура? Дивувалися вони. На що художник відповідав? Нічого дивного, просто я зміг побачити в ньому шедевр. Так і наш Господь, як і цей майстер, у кожній людині вбачає прекрасний шедевр. Господь не дивиться на обличчя, статус, здібності, його погляд спрямований лише на серце. В руках великого скульптора вона оживає, думки світлішують, а характер змінюється на краще. Він бачить нас не такими, якими ми є, а такими, якими ми можемо бути. Головне не боятися сказати йому про це, як Ксенія Крицун. Дорогим,
Вона виросла в нелегкі радянські часи, батьки були небагаті, жити було досить важко. Місцева влада, як могла, утискала Ніну Бриль та її матір. Шкільні роки для Ніни були важкими. Психологи стверджують, що від постійного психологічного утиску людина не здатна жити повноцінно. Однак Ніна не готова була здаватися. Вона змогла реалізувати свою найбільшу мрію – стати музикантом. Історію Ніни Бракоської дивіться далі у нашій програмі. Потому что так, как относились к верующим людям, это было ужасно. Например, если я сегодня был отличником, на следующий год, на следующий день я был двоечником. У меня до сих пор сохранилась газета, в которой высмеивают мою маму и меня. Ніна Бораковська народилася 20 липня 1952 року у Ростові-на-Дону у сім'ї Василя та Раїси Бриль. Має молодшого брата Андрія. За фахом – викладач акордеону, хоровий диригент. Закінчила музичне училище міста Азов, Росія, а також Ростовське педучилище вищої категорії, що вважалось вищим за педагогічний університет. Композитор та автор більше 150 пісень, заміжня, чоловік Йосип Бораковський. Має двох дітей – Лілію та Олександра. У дитинстві Ніна Бриль мріяла навчитися грати на фортепіано. Вдома вона ще й часто співала. Як виявилося, хист до музики їй було від кого успадкувати. Взагалі, по маминій лінії у мене дуже талантливі всі в відношенні пєння. Мой дедушка по маме, он не имел музыкального образования, но очень красиво пел. И его, за его голос взяли в Московскую консерваторию. Но так как он был служителем, он долго не проучился, потому что это было советское время, и, конечно же, верующим людям никто не дозволял учиться. Но он зато тогда был работников в Киеве, и даже вот в наших журналах за 26-й год, по-моему, «Голос истины» называется, у меня есть этот журнал, подписочка это за целый год. Там есть его фотография с первым народным оркестром церковным. В нашей церкви организовал мой дед. Попченко его фамилия. Его пару песен есть в псалмах Сиона. Дідусь Ніни володів яскравим тенором. Талант до співу передався і його доньці, матері Ніни. Та вона не змогла отримати бодай початкову музичну освіту. Вона росла в часи війни, батька арештували і було не до музики. Ну, у неї була дуже прекрасна колоратурна сопрано. Шикарна просто. Для неї вот эта Соловія Алябьєва, яку поють наші вокалісти, вона пела абсолютно свободно. І вона всю життя пела. Вона пела завжди в церкві. Когда уже я начала учиться музыке, мы с ней вместе дуэтом пели всегда. Вот поэтому, в принципе, любовь к пению, к музыке – это у меня наследственное такое от моих родителей. Я очень любила музыку, очень хотела научиться играть. Но папа у меня был инвалид. Он, значит, был инвалид войны, а потом еще получил инвалидность. Он поранил руку на работе. И материально мы жили не очень так в достатке. Всегда очень скромно, но Бог нас никогда не оставлял. У меня есть тысячи примеров, когда Бог действительно нам помогал. По сусідству мешкала родина вірмен, усі професійні музиканти. Саме вони помітили, що дівчинка гарно співає, і вирішили поцікавитись, чому вона не навчається у музичній школі. Ну, у нас в нашому дворі жила сім'я армянів. В Ростові взагалі дуже багато армянів, там ціле поселення. І вони були музиканти. Значить, тетя Тамара, Керман їх фамілія була, вона була піаністка, її дочка була піаністка, її брат був акордеоністом, її сестра була піаністкою. Вот там постійно звучала музика. А я, вот, ми жили на второму этаже, я би, що би не робила, все время пела. Постійно пела, пела. І один раз эта тетя Тамара папі говорить: «Вася, а чого ти Ніночку не віддаш вчитися в музикальну школу?» Он говорит: ты понимаешь, у меня нет возможности купить фортепиано. Потому что
на русские деньги она стоила 650 рублей. Это были бешеные деньги. Вот. Для папы это была просто гора, которую невозможно было преодолеть. А она говорит, ну даю на аккордеончик, аккордеончик можно купить. И я, в принципе, музыке начала учиться поздно, в 7 классе. Коли Ніна вступила до музичної школи на першому ж своєму уроці, вона вже гірко плакала. Акордеон в руки їй дали, а от як його тримати, не пояснили. Інші ж діти були більш підготовленими і мали елементарні навички гри. Я поступила в музикальну школу на клас аккордеона. Вот. И я настолько была вот далека от всего этого, что когда я пришла первый раз на урок, то я аккордеон взяла шиворот на выворот. В общем, я басами взяла наперед, а клавишами правой руки на левую. Сижу и плачу. А учительница так отошла к окну и говорит, что ты не играешь? А я говорю, я не умею, потому что раньше поступить в музыкальную школу без подготовки было нереально. Обычно дети учились в каких-то кружках, и уже приходя в музыкальную школу, они все играли. Я вообще ноль полнейший. Она мне перевернула аккордеон, в общем, не очень сознательно мне все это показала. Вот. И, в принципе, я, когда начала учиться, то я все добивалась сама. Видимо, она знала, что я верующий человек. Она мне не уделяла вообще никакого внимания. И я эту учительницу запомнила на всю жизнь. Не дивлячись на таке ставлення вчительки музики, Ніна чітко вирішила, що навчиться грати. І їй це вдалося. Щодня вона займалася по 7-8 годин і досягла таких результатів, що здивувала не тільки свою вчительку, а й директора школи. Я сиділа, усердно вот займалася, що з мене папа аккордеон вже знімав. Дитинство дівчинки дійсно було нелегким. За те, що разом із матір'ю вона відвідувала церкву, у загальноосвітній школі з перших класів над нею часто знущалися, причому і діти, і вчителі. З відмінниці вона швидко перетворилася на двоєчницю. Дуже тяжко було вчитися от іменно відношення преподавателів. Я дуже запам'ятала свою першу вчительницю Людмилу Михайловну. Вона от в повному смислі слова іздівалася. Я помню, был такой эпизод дома, когда собирала, значит, пионервожатая школы, собрала там всех, вот я двоечница, вот туда-сюда, и ведут меня домой, я иду, плачу, думаю, сейчас папа меня будет наказывать за то, что у меня плохие оценки. И они пришли, вот они меня, значит, болотом обливают, а папа стоит, слушает, слушает, а потом говорит, ну все, ну до свидания. Взял меня на руки, прижал. Я так у него на руках заснула с этих переживаний. Он прекрасно понимал, что я учусь хорошо, у меня грамоты были. І вдруг я стала двоєчницею. Такого не може бути. Батько не був віруючим, але він ніколи не забороняв своїм дітям відвідувати церкву. Він розумів, що там вони навчаться лише хорошому. У підлітковому віці Ніна захворіла на ревматизм, і її перевели до іншої школи. Саме в цій школі вона відчула до себе краще ставлення. Вчителі навіть намагалися ставити дівчинці четвірки та п'ятірки. Та особливою підтримкою для Ніни завжди був батько. Ну, он завжди гордився мною. Завжди. Ну, от, що я у нього є. А я завжди гордилась їм. Потім уже, коли він став постарше, вже більш преклонного возрасту, он никогда нам не препятствовал мне ходить. Никогда. Я даже помню, был такой случай. Я 8 марта в школе огонек сделали. Я говорю, пап, я пойду. Он говорит, ну иди. Ну там ситро поставили, там пирожное. Я только села, смотрю, папа на голова в дверь. И пальчиком мне, доченька, идем отсюда. Я пошла. Он не хотел, чтобы я была там. Понимаете, вот настолько вот он понимал, что здесь плохо. Пізніше, вже будучи в похилому віці, чоловік прочитав багато християнської літератури. І хоч здавалося, ніколи не був віруючим, але завжди допомагав будувати церкви. Ніна розповідає, що батько був справжнім християнином. Тепле батьківське виховання допомагало їй долати різні негаразди і труднощі. Після закінчення середньої школи Ніна вирішила навчатися в музичному училищі, чому її мама дуже зраділа. І мама, як завжди, говорила, я, доченька, розумію, що ти працювати по спеціальності не будеш. Не дадут. Вот. Но в церкви ты всегда принесешь какой-то плод. И так оно и сталось.
Про те, як склалася доля нашої героїні, я розповім вам у наступній програмі. А зараз для вас пролунає твір, автором якої є наша героїня. Дай силы мне любить других, спасая, как мытарь бить себя рукою в грудь. Своё несовершенство сознавая, давайте чаще слушать голос Божий, чтоб нам усвоить истину одну. Никто без Бога счастлив быть не может, никто не может. Дай тайну воскресения познать, дай веры неизменность твоих слов. Давайте чаще слушать тишину, она научит слышать голос Божий, чтоб нам усвоить истину одну. Никто без Бога счастлив быть не может. Дай, Боже, мне духовно не уснуть. Дай силы мне любить других, спасая, как мытарь бить себя рукою в грудь. Своё несовершенство давайте чаще слушать тишину. Він прожив усього 36 років, проте став генієм усіх часів. Його останній незавершений твір оповитий безлічі таємниць, не менш геніальний, ніж сам автор. Реквієм Моцарта або Реквієм ре мінор, мабуть, одна з найвідоміших класичних композицій. Однак мало кому відомо, за яких обставин писалася ця воїстину зворушлива музика. Реквієм ре мінор, 1791 рік. Останній незавершений твір Вольфганга Амадея Моцарта. Заупокійна меса написана на канонічний латинський текст. Після смерті композитора реквієм був дописаний його учнями – Йозефом Ейблером та Францом Ксавером Зюсмейром. «1791 рік видався складним. При відсутності грошей Моцарт разом із дружиною Констанцією чекали на дитину. До того ж дружина тяжко хворіла. Одного разу, незадовго до від'їзду Констанці, на лікування до Моцарта прийшов незнайомець. Поважно подивившись навкруги, він сказав: «Я до вас за дорученням, пане, від однієї дуже відомої людини». «Від кого саме?» – поцікавився господар. «Цього я не маю дозволу вам сказати». «Гаразд. Про яке доручення ви говорили?»
Справа в тім, пане Моцарте, що один чоловік втратив свою дружину. В пам'ять про неї він просить вас написати реквієм. Недовго думаючи, композитор погодився, проте не зміг визначитися з терміном написання. Доволі складним видавався йому майбутній творчий процес. Ідея написання реквієму охопила його не на жарт. День і ніч він міг сидіти в бібліотеці, черпаючи натхнення зі старовинних рукописів. У цей час Моцарт закінчував працювати над казковою оперою «Чарівна флейта», що змушувала відволікатися від написання реквієму. Після прем'єри опери, здавалося, вже ніщо не заважає закінчити чергове замовлення. Моцарт не втрачав жодної хвилини, аж ось у його двері знову постукав незнайомець. Блідий і хворий композитор ледве тримався на ногах і все-таки запевнив: «Мені потрібен час, приходьте за місяць». «Мабуть, для себе я пишу цей реквієм», – часто повторював Моцарт дружині і дітям. Композитор знав, що хвороба потроху забирає в нього сили і врешті-решт забере й життя. Але вона була не в змозі забрати жагу до творчості. Якось до композитора завітали друзі, вони були вражені його хворобливим виглядом і почали благати призупинити роботу і відпочити. «Гаразд», – відповів Моцарт, – «але виконайте для мене одне прохання. Я щойно написав хорові партії реквієму. Хотів би почути, як вони звучать». Друзі не знали, що в той день вони виконували останнє прохання композитора, а Моцарт ледь чутним хриплим голосом разом з ними співав партію альта. Пролунали звуки тривоги, і композитора кинуло в жар. В останні хвилини життя він ще зміг продиктувати своєму учневі незавершені партії реквієму. І знову температура, жар, напад гарячки. Такою була його остання ніч. На ранок усі мешканці міста прийшли до хатини, де у скромному кабінеті працював Моцарт. Через літні епохального генія поховали в братській могилі. Так сучасники оцінили його талант. Нині феномен моцартівської музики навряд чи можна достеменно проаналізувати. Про вплив його музики свідчить хоча б той факт, що для розумового розвитку дитини багато матерів вимикає твори саме цього композитора. Звісно, ми не можемо пояснити, чому його життя склалося саме так. Є багато нерозгаданих таємниць про причину смерті генія. Але, мабуть, це й неважливо, адже його музика говорить сама за себе. Ні, не знайдеш ні тіні печалі, депресії чи хворобливості. Навпаки, слухаючи світлу і казкову моцартівську музику, хочеться жити, творити, радіти і дарувати радість іншим. Тож нехай ваше життя буде таким же гармонійним і виваженим, як наступна композиція великого генія.
Сьогодні вряд чи кого здивуєш електрогітарою від Fender чи синтезатором фірми Yamaha. Проте близько 300 років тому електричний музичний інструмент був справжнім відкриттям у науці. Хто розпочав епоху електронних інструментів? Дізнайтесь далі у нашій програмі. Жан-Батист Лаборде – винахідник, священник ордену єзуїтів. Запатентував перший у світі електроклавесин, розпочавши таким чином еру електричних музичних інструментів. У другій половині 18 століття з розвитком науки почали з'являтися досконаліші інструменти, найвідомішими серед яких були електромеханічне піаніно. 1867 рік – швейцарця Гіпса. Музичний телеграф. 1876 рік – американця Еліша Грея. Співаюча арка. 1899 рік – англійця Вільяма Дуделя. Та найвідоміший своїми розмірами і вартістю – телгармоніум. 1897-1903 роки – американця Тадеуса Кахілла. Є така приказка, що все нове – це давно забуте старе. Так трапилось і з електронними інструментами. Ще всередині 18 століття у Франції був запатентований перший електричний клавесин. Вражає. Та цей інструмент виправдав своїх майбутніх аналогів майже на три століття. Хто б міг подумати, що у далекому 1759 році, в час, коли людство не мало навіть вакцини проти прокази, єзуїтський священник, займаючись науковими дослідами, винайшов щось подібне до сучасного електричного фортепіано. Винахідником був Жан-Батист Лаборде. До музики, як не дивно, він не мав жодного відношення. Проте в руках допитливого дослідника музичний винахід став справжньою сенсацією. Раніше всі інструменти приводилися в дію механічним способом. Робота цього ж клавесину ґрунтувалася на основних принципах електростатики. Клавіатура приводила в дію маленькі металеві молоточки, заряджені статистичною енергією, які в свою чергу били в дзвіночки. Перший діючий екземпляр такого електроклавесину був збудований у Парижі 1761 року. Цього ж року автор отримав відповідний патент. 20 століття знаменувалося розквітом електроніки. Почали з'являтися досконаліші музичні пристрої з більшими технічними можливостями та звучанням. Нині практично кожен класичний музичний інструмент має свого електронного аналога. Останніми досягненнями електроніки є так звані віртуальні програми – музичні інструменти VST, звучання яких змодельоване за допомогою комп'ютера та вирізняється дуже високою якістю. Ці інструменти фізично не існують. Це лише комп'ютерні програми, які найчастіше використовують у студіях звукозапису. Так випадковий винахід став зернятком для цілої індустрії у світі музики. Так само маленька, можливо, навіть незапланована добра справа здатна запустити ланцюжок добрих справ, роблячи світ добрішим. Тож несіть промінчики добра, краплини любові і намистинки радості тим, хто цього потребує. Повірте, таких людей дуже і дуже багато. Якщо небо бачить їх, то наскільки ми, люди, маємо бути до них ближчими? Плачет небо, плачет поздній час. Сльози льода, но жалія нас. Тишина, как детский сон чиста, и в глазах у неба доброта. Если плачут люди в тишине, нам дано с рождения небо сие.
Став час для ваших відгуків і повідомлень. Сьогодні своїми враженнями поділиться поціновувач класичної музики Микола Беляєв з Дніпропетровська. Ось що він пише. Всім привіт! Раньше я не был знаком с телеканалом «Надежда» и в частности с вашей программой. Но совсем недавно одна моя знакомая посоветовала посмотреть мне музычную скриньку, так как она ей по душе. Я просмотрел несколько выпусков чисто из любопытства. Больше всего меня порадовали разделы о жизни великих композиторов. Было бы еще интересней, если бы с помощью видеозарисовок вы бы могли передать атмосферу, о которой идет речь. К примеру, а снять какие-нибудь детали, диалоги, пейзажи, подходящие для рассказа. Надеюсь, мой совет сделает вашу программу еще увлекательней. По скриптам, в качестве музыкального заказа было бы неплохо послушать известный канон ре-мажор Пахевеля, о нем вы говорили в одном из своих выпусков, или произведение Стівена Адамса «Іерусалим». Дякую, Миколі, за такі гарні і корисні поради. Ми прагнемо, щоб наша програма ставала все цікавішою для вас, любі глядачі. Надіюсь, наступний ефір вам також принесе неабияку радість. Наша подорож захопливим світом музики завершується. На сам кінець я процитую вам слова австрійського психолога Віктора Франкла. «Щастя подібне до метелика. Чим більше ловиш його, тим більше воно вислизає. Але якщо ви перенесете свою увагу на інші речі, воно прийде і тихенько сяде вам на плече». Тож я бажаю вам, щоб метелики щастя завжди сідали на ваші плечі. На цьому я прощаюся з вами. Нагадую, ми чекаємо на ваші відгуки та побажання. Це була програма «Музична скринька». На все добре!
Thank you.